Велике новосілля. Компанія Парус Девелопмент ввела в експлуатацію свій перший житловий комплекс у Львові. Буквально день в день, як і обіцяли. У нас на руках вже є сертифікат. Це для нас справді подія. Це для нас дуже іміджева річ, тому що зданий будинок експлуатацію – це є надійність всіх наших наступних проєктів. Окрім стильного комфортного житла, своїм майбутнім мешканцям житловий комплекс «Парус» пропонує підземний паркінг, дитячий майданчик та облаштовану прибудинкову територію. У 2017 році команда «Парусу» планує здати в експлуатацію ще два об'єкти – «Парус-парк» на вулиці Кульпарківській та «Парус-лайф» на Городницькій. Але якщо це є великий лайнер, то ззаду у нас буде дуже акуратна така яхта. Він гарний, він є вже в інтернеті цей проект, він вже пройшов громадські слухання, ми вже затвердили містобудівний розрахунок, тобто погоджено, цей проект вже є погоджений. Отримати більш детальну інформацію та ознайомитись із проектом та документами можна у відділі продажів за адресою Липинського, 26.